Кривава сварка. 19 листопада двоє молодиків, перебуваючи біля одного з кафе у центрі міста, посварилися. Один з чоловіків у відповідь на слова опонента застосував силу. Правонарушитель, знаходясь возле кафе «Чорний кот» по адресу Городславянська, вулиця Шевченка, 4А, в ході ссори нанес потерпевшому удар неустановленим предметом, причинив йому колоту різану рану живота, яка проникає в брюшну полость. В результаті постраждалий опинився на лікарняному ліжку хірургічного відділення, а нападник – у міліції. Правопорушник і раніше мав проблеми з законом. У 2010 році був засуджений до 4 років позбавлення волі. Тепер йому загрожує новий термін ув'язнення. Санкція статті предусматривает наказание от 5 до 8 лет лишения свободы.